Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. На часі новини для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». В результаті нічної атаки дронами камікадзе на Білу Церкву одна людина загинула. Про це повідомила прес-служба міського голови міста Геннадія Дикого. З огляду на безпеку людей у мерії поки не коментують наслідків атаки. Поки ж відомо, що рашисти здійснили дві серії ударів на Білу Церкву. Вперше вдарили по місту на Київщині близько другої після опівночі, вдруге о четвертій. Міський голова Геннадій Дикий повідомив, що всього було 7 вибухів. Виникли пожежі на об'єктах інфраструктури. На місцях займання працюють півсотні рятувальників. Задіяно 15 одиниць техніки. Мер міста просить тих, хто проживає біля епіцентру пожежі, не підходити до вікон і в жодному разі не відчиняти їх, допоки займання не ліквідують. У Білу Церкву виїхало керівництво Київської області. Та не всі ворожі безпілотники досягли цілей. Наші сили протиповітряної оборони цієї ночі збили 6 дронів камікадзе. Про це повідомило командування повітряних сил ЗСУ. Військові просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже ворог продовжує атакувати територію України з повітря, застосовуючи іранські безпілотники. До того ж, зберігається загроза ракетних ударів. У Чорному морі маневрує 9 кораблів противника. На бойовому чергуванні 3 надводні та 2 підводні ракетоносії. А наша армія на півдні України рухається швидко і потужно. Про це заявив президент у своєму вечірньому зверненні. Він підтвердив звільнення 8 населених пунктів на Херсонщині. Самі ж військові повідомляють про значно більшу кількість. А Міноборони Росії оприлюднило карту, яка свідчить, що лише за вчорашній день росіяни відступили на Херсонщині на 30 кілометрів. Ще один блискучий контрнаступ наших військових. Тепер на півдні країни. Збройні сили женуть окупантів з Херсонщини, звільняючи один за одним населені пункти. 4 жовтня 2022 року. Давидів Брід звільнений від орків. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Повернувся український стяг і у Велику Олександрівку. У нас історичний момент. 7-й батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександрівки. Слава Україні! Слава! А це наші у Старосіллі. Потрошки, крок за кроком, Херсонська область, наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації. Жителі Херсонщини зустрічають українських військових зі сльозами. Вітаємо вас. Слава Україні. Так, це вже всі свої вдома. Все буде добре. Все, дякую. Рашисти тікають і вже традиційно забезпечують нашим військовим російський ленд-ліз. Ось такі вон нам подарочки оставляють. Дякуємо. Офіційно президент підтверджує звільнення від окупантів 8 населених пунктів – Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Малата, Велика Олександрівка і Давидів Брід. Але запевняє, далі буде більше, бо ЗСУ наступають швидко і потужно. Від російського псевдореферендуму звільнено вже десятки населених пунктів лише за цей тиждень. Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині разом. Наші воїни не зупиняються, і це лише питання часу, коли виженемо окупанта з усієї нашої землі. Херсонський гауляйтер Кирило Стримоусов новий жест доброї волі росіян прокоментував так. Паніки ніякої немає. Запам'ятайте, вороги – наш тактичний прийом. Коли ми відступаємо, це значить, ми вперед йдемо. Тим часом Міноборони Росії під час брифінгу показало карту, яка свідчить про відступ російських військ на Херсонщині майже на 30 кілометрів лише за один вчорашній день. Побачимось. Гарного всім дня. Так, все буде Україна. Христина Гавриш, «Факти», ICTV. Єдині новини. Росіяни мають проблеми із забезпеченням мобілізованих. Про це зазначають у Генштабі. Так звана часткова мобілізація не вдається.
Приміром, новобранців, яких тільки привезли до навчального центру Молькіно, що у Краснодарському краї, довелось повертати назад до Приморського Ахтарська, бо людей немає де розмістити, у що одягнути та чим нагодувати. Втрати особового складу намагаються компенсувати, призиваючи місцеве населення на тимчасово окупованих територіях України. Наприклад, чоловіків з Луганська без медичного огляду та підготовки одразу направляють у підрозділи, які зазнали найбільше втрат. Як виявилось, немає і чим лікувати поранених. На тимчасово окупованій території Криму у медзакладах Євпаторії бракує медичних засобів. НАТО поки не бачить ознак того, що Росія готується до демонстративного ядерного випробування, але за ситуацією пильно стежить. Про це агентство Reuters на умовах анонімності повідомив представник Альянсу. Нагадаю, останніми днями у ЗМІ стали з'являтися повідомлення, що Росія начебто готується випробувати ядерну зброю та ще біля кордонів України. І що Путін відрядив для цього до лінії фронту так званий ядерний потяг. Раніше йшлося про нібито наміри Кремля випробувати атомну торпеду «Посейдон» з підводного човна «Белгород». Український центр протидії дезінформації при РНБО попередив, що це інформаційна маніпуляція. І такі необґрунтовані заяви з боку медіа лише посилюють інформаційний тероризм Росії. Вони опинилися на фронті із різних причин. Один – контрактник армії Російської Федерації, другий – охоронець приватної фірми, якого, певнить, змусила й поїхати в Україну та надурили. Втім, нині вже у полоні обидвоє кажуть, що добре затямили, окупантам тут робити нічого. А ще юнаки неабияк були здивовані справжніми цифрами втрат російського війська та засмучені раптовому оголошенню у них на батьківщині часткової мобілізації, бо ж під неї підпадає чимало їхніх родичів. З Ленінградської області. В нього розгублений погляд та голос, що тремтить. Це Даніл, 20-річний контрактник російського війська. Нещодавно він випадково заїхав на наш блокпост, бо командири вказали не ту дорогу. Казали вже їхати через железну дорогу направо і прямо 2 кілометри. Ми так і зробили, і так приїхали вже к воєнослужащим України. Сам він, певний, устиг повоювати лічені дні. І вже тут у полоні дізнався про оголошену в Росії мобілізацію. Каже, міркував про те, що забрати можуть і його батька. Які мислі були? Плохі. Ну що, його вб'ють? Я останусь без отця. Як він зараз може залишитися без сина, коли я уїхав? А це 23-річний співробітник нафтової компанії Андрій з Далекого Сходу. Каже, на фірмі змусили їхати в Україну, буцімто щось охороняти в тилу окупаційних військ. Надурили. І всі утверджували, що ви воювати не будете, ви не йдете на бойові дії, ви не воєнні. У нас працівники в основному охорона, інженера, там електрики, бухгалтера. І там вияснилось, що ми будемо вести бойові дії. Хлопець каже, написав відмову та пакував речі додому, та не судилося. І певнить, тих, хто не схотів воювати серед його колег, більше половини. 60% людей відказалися. Він щиро дивується оголошеній в Росії так званій частковій мобілізації. Узнав, що 10 років дають, якщо ти відказуєшся від мобілізації, я не знаю, що з государством відбувається. Однокласники мої, многі, які лучші друзі, ми з ними дружимо, можуть попасти під цю. Отець у мене може попасти під цю мобілізацію, дядя може попасти. Тут, у полоні, для них стала одкровенням справжня кількість загиблих російських солдатів у злочинній війні Кремля. Тож обидвоє радять своїм у будь-який спосіб уникати мобілізації. Сюди не можна їхати. Що тут, ну, нам не можна сюди їхати. Це не наша страна. І всім буду говорити про це, щоб ніхто сюди не їхав. Всі, хто мене знають, родственники, друзі теж. Ніякої мобілізації. Не треба соглашатися на це. Те, що там говорять по телевізору, тут зовсім інше. Андрій Почтів, Артем Даженков, «Факти СІТВ», «Єдині новини». Світ не повинен піддаватися ядерним погрозам Кремля чи швидко погоджуватися на домовленості про перемир'я з Путіним, особливо коли українські військові досягають успіхів у боях, вважає прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. Вона назвала заклики до миру деяких відомих людей дуже небезпечними. Каллас пояснила, навіть якщо буде укладений мир, це не означає, що людські страждання припиняться. І європейцям треба вже зараз готуватися до непростої зими.
Та важливо пояснювати громадянам, що усі страждання саме через те, що Путін почав війну. І не можна дозволити Росії виграти, адже це загроза для усього світу. Естонська прем'єрка закликала підтримати вступ України до НАТО і докласти зусиль для підтримки українців та закінчення війни. Думаю, усі мають боятися допустити, що Росії усе зійде з рук. Адже ми говоримо про міжнародний порядок, основоположні правила, які нині під загрозою. Якщо агресію допустити тут, це може стати умовним дозволом для інших діяти так і в інших регіонах. Тож це справді питання світового порядку. Українці подали вже 10 мільйонів заявок на допомогу від міжнародних організацій лише через електронний портал «Єдопомога». Йдеться про кошти, які в народі назвали «гроші від ООН». Тому перший етап прийому заявок на отримання цих грошей завершено. На цей момент можна перевірити лише статус поданих раніше документів. Усі заявки тепер проаналізують і тоді виплатять допомогу. Серед організацій, які надають фінанси – ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, Міжнародна організація з міграції та інші. Нагадаю, що йдеться про суму в середньому 2200 гривень на місяць. І не варто ці гроші плутати із державною допомогою внутрішнім переселенцям, а також тим, хто мешкає на щойно звільнених територіях. Також українцям варто остерігатися шахраїв, адже знову приходять повідомлення, де просять перейти за посиланням, ввести дані картки, щоб начебто отримати гроші від держави. Не реагуйте на такі повідомлення і попереджайте своїх рідних. Збирають соняшник і сіють озимий ячмінь. Під нещоденними ворожими обстрілами аграрії Криворіжжя не припиняють працювати. Через бойові дії частина полів буквально всіяна російськими снарядами. Тож решту земель намагаються використовувати з максимальною користю. Про посівну під вогнем дивіться далі. Пшеницю посіяли ячмінь на черзі. Щоденно Олександр обробляє по 80 гектарів землі. Від весни чоловік не припиняє працювати під постійними обстрілами. Під обстріл попалося на слідуючому полі. Метрів 150, наверное, перша лягла. Наче втікати, ззаді ще одна впала. Ну, пошабашив та й поїхав на бригаду. Коли це було? Це дня 4, може, назад 5. Небезпечно, то й небезпечно. Ну, звикли з початку війни. Через бойові дії фермери цього агропідприємства втратили понад третину полів. Загалом вже мають 10 тисяч гектарів угідь. Тож нині кожен метр землі намагаються використовувати з максимальною користю. Ячменю буде близько 2 тисяч гектар, пшениці десь близько 3 тисяч гектар. Ну, а останнє те, що останеться на весну. Уже посіяно рапса, десь 1500 гектар. Ось такі нині поля Криворізького району, які межують із Херсонщиною. Вони всіяні вирвами від снарядів і ворожим металом. На 2% земель нині працювати неможливо. Там не розміновані снаряди. На даний час вже посіяно більше 15 тисяч гектарів озимини. Продовжується кампанія по посіву ячменя і зимової пшениці. Ріпак вже в Криворізькому районі він вже повністю вже оцінений, вже ви бачили сходи вже. Поруч з іншими на полі працює і Валерій. Разом з родиною він встиг виїхати з окупованого населеного пункту Херсонщини. Нині комбайнер тримає свій фронт. Виїжджали якраз 24 квітня, ще через Давидів брід, там ще був місцілий. А після 25 чи 26 його вже підірвали. Ну, як жилося? На прузі постійно, тому що вони ж ходили по дворах, провіряли. В хатах, в гаражах, в сараях. У Криворізькому районі 200 агропідприємств, а ще фермерські господарства. Російські війська стоять за кілька кілометрів від прикордонних полів. Але аграрії ні на день не припиняють працювати. Після того, як Збройні сили України, наші хлопці, відтіснили ворога на більшу відстань, кількість обстрілів набагато зменшилась. Але ще дуже чутно, як працюють наші хлопці, наші збройні сили. Уже за кілька тижнів аграрії сподіваються завершити роботу в полях. Цьогоріч вони живуть в режимі суворої економії. Втім, запевняють, попри всі злочини росіян, країна таки буде з хлібом. Христина Венгляускайте, Денис Сінейгін, Факти ICTV, єдині новини. Гроші на протизастудні препарати для наших захисників збирають волонтери Ужгорода. Бо сезон вірусних захворювань вже розпочався, а ліків на фронті критично не вистачає. Армійці, які нині на позиціях сходу та півдня нашої країни, чекають на медикаменти.
Волонтери планують купити більше 1000 упаковок ліків від застуд. У кожній по 10 пакетиків. Препарати отримують підрозділи, що знаходяться у зонах бойових дій. Це бійці тероборони, прикордонні загони та підрозділи Збройних сил України. Волонтерам треба майже 240 тисяч гривень, щоб реалізувати свій амбітний задум. Донатити можуть усі українці. Поки що зібрали близько 16 тисяч гривень. А це ось такі чаї. Ось тут є парацетамол, аскорбінова кислота, сахароза і також кофеїн. Тобто склад чудовий, і тут є у нас 2, 4, 6, 8, 10 упаковок, тобто на курс лікування буде.